наша смілянка Людмила Степанівна Кожушко зустріла свій 80-й день народження. З цієї нагоди її вітали представник Смілянського виконавчого комітету Олександр Головченко, директор міського краєзнавчого музею Надія Віленко, заступник голови міської організації ветеранів Віктор Іншаков. Людмила Степанівна – талановита майстриня. Їй підкоряються багато технік вишивки. Вона посіла гідне місце у когорті відомих смілянських майстринь. За свою творчість не раз відзначалась і на рівні міста, і області. І хоч Людмила Степанівна була товарознавцем, технологом та працювала у закладах торгівлі міста, рукоділля завжди було її віддушиною. Як пригадує сама, вишивкою вона любила займатися з раннього дитинства. Любов до такої праці з'явилася ще, коли навчалася у другому класі. Першою роботою юної Людмили у 1952 році був вишитий клаптик тканини, який прикрасив родинний матрац. А невдовзі з'явилась перша власноруч вишита лялька. В її доробку десятки робіт, вишитих хрестиком, бісером, гладдю, монетами і мушлями. Вона не лише сама опановує різні техніки та стилі, а й навчає інших, щедро ділиться своєю майстерністю. 1500 ангеляток-охоронців, створені її руками, нині служать нашим захисникам, зігрівають їх материнським теплом у найважчий час. Хай і надалі творчість у житті Людмили Степанівни дарує їй невгамовну енергію.